Вау! Нічого собі! Оце так, заклик сонцестояння. 50% шанс на отримання легендарного героя? Ух ти! Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні я вам розповім, чи потрібно робити заклики, вливати своє бабло, і що ми можемо отримати. І що це таке? 50% покращення на заклик легендарних героїв. Отже, починаємо. І так, друзі, сьогодні в нас з'явився новий заклик, і це герої сонцестояння. Добавили два нових героя. Що можу сказати в цілому? В цілому дуже-дуже потужні герої. Друзі, ви просто подивіться на це. Нова механіка, нові герої. І що я можу сказати? Вони реально імбові, просто реально імбові. Якщо ви хотіли би зловити їх, і ви їх зловили, вам реально пощастило. Це дуже-дуже круто. Що змінилося? Коротше, цей івент, ну як івент, цей заклик дуже схожий на той заклик, який був у нас у Чорну П'ятницю восени. І це все повторюється. Тут можна отримати абсолютно любого крутого героя, і тут немає регулярки. Немає регулярки, це дуже-дуже великий плюс. І давайте розберемося, що таке 50% покращення шансу на пошук легендарного героя. Ну, на як пошук, на щоб його зловити. Отже, все це, на мою думку, розводняк. Ви узнаєте чому, тому що в кінці я покажу заклики від свого кореша по грі Руслана. Величезно тобі дякую за те, що ти зробив заклик і скинув на це відосик. І ви самі побачите, чи коштує це того, щоб там зливати свої кріси. Ні, кріси обов'язково треба злити на цей івент, тому що ви тут можете наловити любих героїв, крім регулярок, навіть трійчок. Це краще, ніж нікуди. А ось донатити чи ні, ми з вами побачимо. Отже, давайте перейдемо до шансу 50%. Легендарка в нас 3,6. Ну, ви розумієте, який, да, був шанс. Ну, тобто, він був настільки мізерний. Легендарний рекомендований герой у нас 0,2%. Мене питання, 50% до чого? Від 0,1, що зробили 0,2, чи як? Ну, це просто смішно, чесно кажучи. Якщо б тут було, ну, я не знаю, там, наприклад, 2-3%, це було б набагато краще, ніж 0,2. Ну і, звісно, можемо зловити героя місяця, Скаргримара. Як, на мою думку, дуже-дуже потужний герой. Хто не бачив, посилання буде ось тут, зверху. Чи ось тут. Ну, коротше, десь ось тут воно буде. Що, друзі, переходимо до закликів. Зараз я вам все покажу і ви самі все зрозумієте. Ось такі шанси, тому якщо ви, наприклад, повелися на оце віконце, то повірте мені, це не так. Так, і плавно переходимо до закликів. Зараз все покажу і ви самі все побачите. І отже, починаємо. Так, 3000 крісів. Куди? Зараз побачимо, куди. І так, перше у нас випадає Джек. Непогана трієчка. Далі Зарел, яку я теж зловив. Ед. Я не знаю навіть, що цей хлопець робить. Ейдун. Теж непогано, мабуть, сестра Еда. Кенді, топовий хілер, Антон. Так, непогана четвірка, яку можна прокачати. Руфус, теж непогана трієчка, теж його, мабуть, треба качнути. Йокун Хайнен, ну якось так, мені важко вичитувати їх. Безел, непогана трійка, і та трійка непогана. Славниць, чесно кажучи, нікуди. Друзі, 36%, щоб отримати героя 4 зірок. З 10 закликів ми отримали тільки 2. Тільки 2. Ну що я можу сказати? Донатити чи не донатити? Це ваш вибір. Як на мене, ну, ви самі все бачили. Отже, я рахую, що це 100% розводняк. Якщо ви не донатили, у вас були кріси, обов'язково треба скрутити, можливо, що зловити. Але ж оця тема, оці 50%, вони роблять для того, щоб люди купували акцію і крутили у надії зловити якийсь топовий героїв. Ну, ви самі бачили, як це виходить. Якщо вам пощастило, звісно, це лайкос. Пишіть, що вам випало з цього заклику. Всім успіху на призивах. І всім пока. Побачимось.